Напомнить о пропавших в Крыму. У стен российского посольства в Киеве состоялась акция в поддержку похищенных крымчан. Активисты в очередной раз потребовали от России найти людей, пропавших без вести в оккупированном Крыму. У стен посольства России мини-сцена «Крымско-татарская семья в ожидании сына». Силовики делают вид, что ищут пропавшего. Новостей нет никаких, но родители не теряют надежду и каждое утро ждут своего ребенка на кофе. Це дуже трагічно, і я думаю, що якби така ситуація була в мене, то я б дуже страждала від цього. Тому я вважаю, що це треба розуміти всім, хто знає про ситуацію, про зниклих в Криму. Треба розуміти, що найтяжче, мабуть, батькам, матері і батькові знати, що їх син, не знати, що з їх сином, і в цій невідомості жити. Среди участников акции бывший политзаключенный Геннадий Афанасьев. Весной 14-го он с Тимуром Шаймардановым и Сейраном Зенединовым дежурил возле воинских частей в Крыму. Геннадий был арестован, а Тимур и Сейран пропали без вести. З Тимуром Шаймардановим та Сейраном Зенедіновим я знайом особисто. Коли почалася окупація півострову, ми разом стояли кожну ніч біля брами в військову частину. Ми собі ідеалістично вважали, що якщо військову частину почнуть штурмувати, то спочатку вб'ють цивільних і після цього нарешті почнеться війна. З часом ми всі зникли. Когось знайшли у в'язниці, а когось зовсім не знайшли. Участница автомайдана, крымчанка Шура Рязанцева, тоже могла стать одной из тех, кого бы безуспешно искали. Весной 14-го она с друзьями везла в Крым флаги, продукты и пополнение телефонных счетов для украинских солдат. На КПП их остановил Беркут. И вот когда они увидели у меня эту татуировку «Небесная сотня», ну, там началось, так сказать, в кавычках, самое интересное. Вот. Издевались разными способами. Говорили, ах, вот сейчас будет не «Небесная сотня», а вас будет 102. Там, отвели нас в подвал, который на этом КПП был. И там мы поняли, что мы там не первые. Там было все в крови. Ну, ужасная картина. Шуре с друзьями помог уехать российский морской пехотинец. Так повезло не всем. По данным активистов, за годы оккупации на полуострове пропало без вести более 20 человек. 9 нашли мертвыми, о судьбе 15 ничего не известно. Для кого це може здатися невеликими цифрами, але в умовах того, що на території Криму не відбувається військових дій, ми вважаємо, що ці цифри вони є жахливими. Наше завдання постійно тримати це питання на порядку денному, щоб про нього не забували ні політики, ні громадяни України, ні міжнародна спільнота. І Amnesty International проводить дослідження регулярні про ситуацію в Криму. На жаль, маємо констатувати, що те, що там відбувається, є вкрай тривожним. Сегодняшняя акция под российским посольством уже 4-я. В Крымсос уверяют, и не последняя. Будут напоминать о пропавших до тех пор, пока они не будут найдены. Роман Спиридонов, Ислам Пенка, Заман, АТР.